сказав, дітки, господі, пережили таке страхоту. А що було? Ну як що? Чужі люди, хто знає, що в них там на умі. Ну, у нас, слава Богу, були вони такі нормальні. Вони були росіяни всі, в основному тут, а там були ці якісь ось такі чорноглази, господі. Буряти. Навірно, буряти. Ті і здівалися, звісно, з людей. Ну, ось сюди далі, туди, в ту сторону таку. Оце по нашій же вулиці, тільки туди далі. Ну, от вони жіночку приїхали, вони 2 числа вечором. Вигнали з хати своєї собственної, забрали документи, їх і у хлопців позабирали документи. Ну, у нас вони не нічого. Прийшов до мене він, правда, 3 числа вже, десь після обіда тако. Там у мене вікно відкривається, то переднє. Він те, вікно було закрите, а я сиджу на дивані. Він такий раз, вікно відкрив і все. Він з тої сторони, а я з тієї сторони. Кажу, а ти якого чорта сюди прийшов? А він нічого мені не каже, ви одна? А я злякалася. Та кажу, ні, не одна. Думала, що він злякається, що я не сама. Да й піде. Ага, дудки. Він прислав вже тут за те, що я не одна в хаті. І він відкрийте, пожалуйста, двері. Він так, що вийшло, нормально, ти зі мною розговорив. Ну що ж, сперечалася з ним, мусила відкривати двері. Він зайшов у хату, подивився, нічого ж немає. Сказав, повісьте білу тряпку на забор і цей, білу тряпку на рукав. Ну і сім мене пішов. Тепер ви не бійтесь. Ну це для їх якийсь навгнений сигнал якийсь для їх був. Бо по всіх заборах, де вони пройшли, вішали білі тряпки на заборі. Я жила там у сусідів, бабушка, дідушка старенькі, баба на костелях. І я з ними там, з тими дідом і бабою. Я вранці завжди приходила по воду. Я їх не боялася, я місяці жила з ними. Жили в одному, не в одному погребі, а рядом вже. Вони там їсти варили на одній кухні, я з ними там вже ж була. Ну я не боялася, аж час мені так страшно якось. Не то, що я боюся, що вони прийдуть, що мене щось будуть робити. Вони нас не обіжали. Вони нам давали в перші дні хліб, навіть в нас хліба не було, вони нам давали. Ми їм давали, там у бабушки, дідушки була корова. Вони їм молоко давали, я яєчки носила з дому, да давала їм. Ну жили ми мирно так з хлопцями, поки вони не знали, що вони будуть відходити відсюди. Тоді вже вони почали вже трохи, не такі вже зовсім не ті стали хлопці. А що почали? Ну вони з нас не з'їбалися, звісно. Ну не то вже стало. То вони почали стріляти, привезли якусь машину, когось украли. А по дворах вони крали мотоцикли, велосипеди, машини. І поставив машину, що це і стріляє вони, як мішень. То це що воно? Людина? Це ж не людина. Оце прийде, стрельнуло курку і за подмишку і пішов. Вони курей стільки понаїдалися, вони у нас місяць прожили, як на курорті. Вони жили 2 місяці до цього в Білорусії, в лісі десь. Вони приїхали голі, босі, голодні. То й у тапочках, то й у якихось кросовках, то й у резинових сапогах. Ну хто в чому отако? Так вони там у тих сусідів, де я жила, в їх плита була ця, така печка, що можна топити дровами. Вони порозтиралися, помилися, по конці є. Ой, наїлися вже вони, от і до курей, кролів у мене позабирали, не тільки у мене, а по всіх людях отако. Корів побили, свиней. Вони шашлики тут жарили собі. Ну, хлопці прожили місяць, як на курорті. Ми в підвалах. Ну, ми, звісно, теж не голодували, бо в нас були запаси. Мене кури порізала осінню. До морозилка була забита, свято не стало, де я заїхав, туди перетушила все. А хлопці яшко прожили місяць дуже добре. Ну, покрали кого, що тільки можна було. Постіль тягнули, і полотенця, і курточки, і брюки. Ну, все, все. Та вони дикарі якісь. Вони кажуть, о, довіг ще й газ є. А приїхали, кажуть, о, що у вас ще й асфальт є в селі? Кажу, звісно, є. У нас вулиця така красива була, вони перевели її. Сволота така, щоб він здох, то Путін падав. Ну, танки приїхали і все, ніхто ж наш не цепав, нічого не чого. Вони їхали всі туди в сторону Макарова. А потім вже, як вони заїхали на 3-й день, вже солдати приїхали. Ну, там потішко, там були якісь ці бурати ці, кадири, до кониці, з'ївалися з людей, звісно. А як там знущалися? Ось от, тут ось вулиця, де перекресток туди, в сторону, перший перекресток. Мужик вийшов з фотоапаратом, і другий рядом сусід. Вони почали фотографувати, так вони позабирали фотоапарати в їх і постріляли їх. От так не за що, постріляли 2 молодих мужика. А там теж, у нас десь приблизно 40 чоловік, молодих мужиків. Убили? Так, убили і пропали безвісті. До сих пір невідомо, де вони є. Вже почти 3 неділі, як вони вже йшли від нас, а ну, тих людей немає. А то люди так померли. Видно, чи з ляку, чи я знаю, такі жінки десь по 70 годин, 2 штуки отам рядом. Мабуть, сьогодні будуть хоронити, бо їх закопували в землю.
Ну, не хоронили вже так на кладбище. Я чекав, що будуть хоронитися гумні. Я до останнього дня не вірила. Я 23 числа, це ж лютого навіть, я дивилася телевізор. Подивилася однаково, подивилася друге, в 11 часов я виключила телевізор. Я нічого не чула, що там війна буде чи щось таке. Сусідка ось рядом прибігає. Ой, що робить? Куди тікати? Кажу, що таке? А вона каже, війна. Як війна? І вони почали там, уже у них там на полі є ще часток їх, там погреб їх зробить. Вони почали там освобождати місце, вже думали поховатися там. Куди там сховаюся від них, Господі? Страшно. От з погребами не вилазили місяць. День і ніч у погребі. Як тільки перестане щось бомбити, повилазили з погреба, тільки сіли. Бах! Знову треба тікати у погреб. Страшно, дуже страшно. Хай Бог мене. Я дивлюсь, ви плівкою затягнули. Вікна побиті. Вікна всі побиті. Це хвилею, да? Вибуховою хвилею? Все. Ну, навірно, хвилею воно побилося. Так, ну, я не можу сказати вам, навіть, що воно там, до чого, а це є. Бо це перші два вікна, а ці є от вулиці. Так вони вилетіли, як ота хата розвертілася. У їх входні двері були такі з товстої доски такої. Ну, вони отакі маленькі щепочки попролітали до мене в двір сюди. Все було в щепках отих це, побитих. Така волна там вже сильна, що воно це є. А тоді мало-помалу і всі повилітали окна. Ну, ви, а газ у вас зараз є? Нема ні газу, ні світу, нема нічого у нас. Привезли, правда, хлопці, які з'їхали в солдати, дали балон мені. Угу. До мене ще балон є газовий, звісно. Центрального газу немає. А це ваші сусіди? Це наші сусіди, такі, десь поїхали з дітками, і бабушка паралізована в їх. Ну, вони забрали всіх. Дивіться, позбирали по всьому селі велосипеди, побили їх. Аби ж не спользував його чи забрав з собою. Ні, поламали, побили і покидали. Не зацепився ні за що. Дивіться, нормально собі, як люди. А подивіться, що вони скотина робили. Це вони тут лазили, так? Да? Так, да, тут жили. В туалет, звиняйте, ходили тут у хаті прямо. Якісь дикарі. Такі, що людей ніде не бачила і не чула. Мебель поламали людям. А тут оце снаряд, ось ящик такий один остався. Було по всіх кімнатах завалене такого снарядами там було. Там щось є, так? Да? Нема, вже позабирали. Пусто. Боже, кошмар. По всіх кімнатах. Ну, це треба бути настільки подлими людьми. Ну, це люди наживали бідні все життя. Ну, я ж кажу, люди, а вони прийшли за один мих, все переводили, все, техніку всю попереводили. Не забрали, вже не подужали. Телевізор наклазнули. І це я все теж. Ну, не потягли, звісно, висить цей. А тут теж все перевернули. Да все перевернули до гори ногами. Я ж кажу, такі ізберги, що хай Бог милує. Я Другу світову застав, пам'ятаю, хоч мені було в кінці вже було десь 4 роки, то я пам'ятаю, що німці в нас жили, нас не чіпали, корова в нас була, свині були. Ну, в нас було забезпечення тилові війська, нас нічого не тронуло. Ціла хата була, дерев'яна хата була ціла, і ми жили там. Так. Ну, такого звірства, як оце. Не пам'ятаю. Багато країн проїхав, а такого горя, як це наробили нацисти русські, фашисти, хуже Гітлера в десятки раз. Путін – це сволоч послідня мирова. Мирова, весь мир нас захищає, а ця сволоч нас освобождає. Що ж вона освобождає? Це звір'є. Москву потопили, ну ту треба так само зробити, щоб там народ почувствував. Там народ такий же поганий, як і сам Путін, раз підтримує 80%. Це сволочі мирові, народ такий. На 8 березня така пальба була. Отут вони стоять, один поздравляє маму із 8 березнем. Вона каже, синок, положи красну ленточку, напиши свою фамілію на ленточці, якщо загинеш, щоб мені передали ленточку, я получу за тебе гроші. Це мати? Яка там мати? Це мати, гроші жде за сина, вбивство сина.
Це ж свинота, це ж що це? Це все, що залишилося від вашого будинку? Все, що залишилося від цього будинку. Тут все було на городський тип настроєно. 13 тисяч доларів за ремонт. Капітальніший зробив 4 роки назад. І що зараз? І хто це поверне? Це ж ніколи не повернуть цього всього. А що тут зроблено? Тут катастрофа. Ціла. Бачите? Ось, як сюди зайти, як там усередині, можете подивитися, що там. Нема нічого. А тут же було оздоблено все. І бойлер був один, бойлер другий був. Вода централізована у нас була. Ось тут у нас є щотчик теж встановлений. Газ централізований був. Жить, красота була. Ми тут просто рай у нас був. А зараз що? Ну ось що це таке? Це ж взагалі, а це тут у нас літня кухня була. Літня кухня. Там теж, я бачу, у вас ремонт був від сука. Ну, звісно, все було ремонтовано, все тут. У мене інструменти було 10 комплектів різних типів. І електродрель, і тиски були, і різні набори інструментів. Косілка була, бензинокосілка була, тример електрична. Все було. А зараз ось що? Подивіться, що тут робиться. Оце з кухні, де була ось холодильник, ось плита була, ось кладовка була зовсім. Ось що залишилось? От бачите, що залишилось? Там бочки були, ось теж були. Тут велосипеди стояли, все було. Два велосипеди було, все. Ну, все те, що треба було для життя. Лише метал залишив все. Да, лише метал і все одне в уголі. І все. А я нікому не мішало, це ж тут ніхто не жив у цей час. Вони зайняли, просто унічтожили те, що. А це хіба це освободітелі? Це фашисти, расисти. Бог його знає, як навіть назвати цих преступників мирових. От орда. Сама настояща орда татаро-монгольська. Вони не ніякі, вони не русські, ніякі вони не брати. Це страшні брати. Це страшні брати. Жили ми прекрасно, радувалися життю, а тепер біда наступила. А дивіться, я вон ще бачу ще один такий момент. Он килим валяється. Це ж ваш, напевно, чи ні? Ні. А ось, скручений дивно. Ось це. Це коври були застелені. Це ваш, так? Да? Да, це мій ковьор такий. Ось. Це, мабуть, вони хотіли витягнути. Не знаю. Нам, мабуть, тут десь ще другий був ковьор, не знаю, може. Тут теж наші теж внутрі є свої мародьори, що кругом. Якийсь страхіття, що вони тут зробили. А де у вас що було? Це у вас коридор був, так? Да? Оце був, ні, це прихожа була, то коридор. Оце прихожа була. Оце була тут піч. Піч встановлена. Ось був і дров'яний котел, і газовий котел. Тобто у мене, якщо не було б, допустимо, газу, я міг тут включати дрова, кидати, полити. І піч теж не викинув, вона теж нам пригодилась була. Виручалочкою у нас, якщо щось нема, то ми використовували. А це ванна і туалет була. Це ось, тільки ремонт тут. Ось дивіться, так куди воно ремонт там. Ремонту не підлягає. Ось ви бачите, бак 100-літровий був. Бойлер. Немає, згорів весь. Ось це вони тут умивалися. Ось зробили, це вже вони зробили. Ось бачите, умивальник такий собі зробили. Ось. Це вони вмивалися, тоді в зеркало дивились, які вони гарні. Сволочі, там, що кстати, вони. Ось, щось вони розібрали, ваш комп'ютер у вас був чи щось ну, таке? Ну, був тут не тільки ось ж телевізори, ось бачите, ось це ж вони все не потрібне, то вони забрали. Ну, ось воно, куди.
Не перевіряв його, чи він працює. А, це відеомагнітофон. Це відеомагнітофон у мене був теж, відеомагнітофон, але його не взяли. Ну це, напевно, вони, може, приготували і не встигли. Може, не встигли, а може, не знаю, що. Я знаю, що все, що було, нічого нема. Весь інструмент, я кажу, що 10 найменувань інструмента немає. А дивіться, ось в ящику лежало, це ваше? На ящичку лежало. Ні. Це хрестик якийсь, не знаю. Це не моє. Ось у погреби все витягли і там жили. Ну тут не видно. Це ваша картопля. Оце вони повитягували з погреба картоплі. Ось огірки, ось помідори. Ось, бачите, ціли. Ось помідори, огірки. Оце насіннєва картопля. Щоб вони подавилися, як вони на. Для чого ж це треба переводити, щоб люди навіть не змогли посадити собі картоплю, щоб використати потім. Ви подивіться, нічого не залишилося. Оце, люди добрі, оце, що в мене залишилося, залишить. І дві вилки було в хаті. А тут машина. Машина-автомат стояла. Ви зайдіть у хату, подивіться, що вони понароблювали. Телевізора тут ні. А такого самого телевізора мене в сина на той за колгоспом 4 рази простріляли. А в мене другий був тут і плазмені в дивані. Забрали. А це комоді вони рилися? Чи... Забрали тумбочку десь на столика і не можу знайти. А це повикидали. О, тепер подивіться, що тут робиться. Усе пусто. Усе пусто. Оце. Все вигребли. А вони тут жили в будинку, так? Вони в погребі у мене жили. Все повітря. А це газового котла розібрали. Трубу позабирали. Ось, подивіться. Воно, подивіться, що робиться, подивіться. Забрали труби, повиривали, котла розібрали. Ну, коротше говоря, вони собі додому. Не знаємо, де вони його подівали. Ну його нема. Мене крик душі. Ой, сволочі. Ще й у сина зайшло в кочегарку, прослало полотенце і оправилося на полотенце. Так а де ви зараз живете? Я у брата аж на тій набережній вулиці, вже другий місяць. Вже другий місяць. А там літня кухня була здорова. Холодильника таки купила за 12,5 тисяч. Син мені привіз. Там газ у мене, все накрило, все плиткою теж. Ви ж бачите, по-хазяйськи. Я дивлюсь, у вас ремонт хороший. Це не ремонт, це недавно построєна вона. Вона недавно построєна. Вона в 8-му році построєна, в 2008-му. Бачите, все, що можна все тут. Але я тут вже я нічого не буду робити, таки накрию, хай стоїть. А у сина на тій вулиці за колгоспом. Там теж немає нічого, одна хата стоїть. Перекриємо хату і будемо там. Це я сюди вже більше не прийду. Зовсім? Не прийду. Не прийду, не прийду. Хай. У мене брат чоловікову, там друга хата згоріла, все, і сарай, і хата, і все, євро таки пороблені, все, нема нічого. Я кажу, переходьте і сідайте, а що я буду? Я не буду тут робити, мені хоч би там одну хату зробити. Монтіровкою відбили замка, не можна ж закрити все навіть. Так робить, а замк закрити не можна. Це якісь варвари-мародери. І цей тут, це не то, що мародери, це навіть тварю не можна цих назвати. Навіть це сильно м'яко сказано тварі. Нащо тобі глазка виривати? Нащо тобі оце виривати замка цього звідси? Ви бачите, вони воюють з цивільним населенням. Так, так, так. Горіли отако по тій стороні, а починає це там 5 хат зразу по тій стороні горіло. Що туди попало? Видно, бомба попала туди. І тоді перекинулося на нашу сторону. Там стояла машина, що туди далі, з боєприпасами їхніми.
Як вона загорілася, як вона почала стріляти, загорілася та хата там, через хату там у нас. Потім перекинулося на сусідську літню кухню, сарай почав горіти, і моя хата почала горіти. Так, спасіба, хлопці були тут наші сільські, затушили мою хату. У вас хата горіла? Так. Да. А можете показати? Де? Ну, це все з цієї сторони, такого угол прямо. Бо туди лісниця, вона така опасна. Ото з самого верха. Так воно трохи так видно, воно там це є. Ну воно не сильно ще почало горіти. Вони хлопці його затушили, а так воно перекинулося на сарай. А тоді вже не можна було нічого зробити. Там сіно на сараї було, все, що було на сараї, все погоріло, і вже його тушити невозможно було. Навіть я не питався його, ніхто тушить уже. Горя наробили, даюся, за місяць, те, що люди годами збирали. А як тушили якось? Ніхто його не тушив. Не тушив, це ні, воно саме поки горіло, поки можна було йому горіти, поки все вигорило дерево. А, так і вон сусідні у вас. Так, да, там і сусідні, і там далі, і хати ж усі багато, я ж погоріло, дуже багато. Так що наробили, діло багато хлопці ті. Сюди нам попав снаряд, туди в хлів попав снаряд, і там теж десь. Чи в хату, чи не знаю. Ну, там ніхто не жив, там нікого немає. А там до огонь пішов, і машина стояла з снарядами, і туди попав у гараж снаряд, і воно пішло все. Вітер такий самошедший був, і воно все пішло, і погоріло все. А це ваш будинок? Ось це мій будинок. Все, що від нього залишилося? Так. Да. Все, що сталося. Ну, ви прибираєте, я дивлюся. Ну, всі прибирають. Не можу, руки не стоять ні до чого, а я... Хоч що-небудь треба. Ми не знали, що робити і куди нам бігти. Нельзя. Всю війну, оце скільки в нас воно були, із будки не вилазив. Оце хлопці. Це тепер ви тут живете? Оце тут я живу. Це моя берлога. А називається. Як ви тут грієтеся? А мене топиться, ви тато топиться в мене. А, у вас тут була, да, да? Да. Тут в нас була, ми підремонтували. І бо потріскалося ж було воно як до. А тепер я тут. Тут ні даху ж нема нічого. Нема, ну. Там пленка у мене. Це так, значить. Все, що у вас залишилося? Да. А документи хоч встигли? Ну, трохи так. Да. Трохи так. Да. Паспорти є. Паспорти. Паспорти є. Ну, головне, що хоч живі залишилися. Да.